Я називаюся Ліда Ткачук і знову маю приємність привітати вас від імені Ради директорів нашого музею. Дирекція та працівники музею завжди пильно працюють над представленням виставок та цікавих вечорів, щоб збагатити фреквенцію та різноманітність відвідувачів, щоб зацікавити чи здивувати вас нашими здобутками, щоб придбати нових членів. Усе це також є важливим для заохочення нових добровольців до праці. Вітаю наших художників, подружжя з України Світлану Мойсеєву і Володимира Подлевського. Які збагатили наш музей роботами в стилі імпресіонізму і класичного живопису на різноманітні теми. Дякуємо членові нашої дирекції Ірини Суботі та банкові MB Financial за спонсорування цієї виставки. Успіх вечора залежить від нас, від місців і від вас, дорогі гості, тому заохочуємо вас закупити собі картини або комусь подарувати чи другим розказати про цю виставку і про музей. Вітаємо вас у нашому музеї, і нам завжди приємно, що всі ми так чисельно збираємося тут, щоб знову-знову потішитися тими роботами, а насамперед порадіти успіхом наших українських місців, які прибули до нас із Києва, із столиці України. Проте, як ви вже довідалися із газет, так само в інших засобах масової інформації, розказували багато і про Володимира Подлевського, і про Світлану Мойсеєву, про їх творчі шляхи, про те, де вони народжені. Я трошечки повторюся, можливо, проте, можливо, дехто з вас і не знає. Отож, сьогоднішня виставка мистецького подружжя Володимира Подлевського та Світлани Мойсеєвої відкриває усім нам, залюбленим у професійне мистецтво, цілий всесвіт у фарбах, образах, ідеях. І в основі виставки яскраві натурні речі, символічно-абстрактні картини, живопис, наповнений традицією національних свят, під час яких людина розкриває свою красу. Яскравий творчий дует. Вони близькі і водночас не схожі за ознаками свого стильового мовлення, за образно-емоційним наповненням мистецьких праць. Проникливо-ліричні откровення Світлани звучать особливо зворушливо і по-жіночому принадно поряд з модерністською серією Володимира Подлевського. Лейтмотивом творчості Володимира є ідея мандрів, яка може мати різні потрактування. Мандри як відкриття нових світів і мандри душі у часі. Ось як та вісь, навколо якої обертається художній світ Володимира Подлевського. Втім, вони єдині у своєму щирому прагненні виобразити світ під знаком гармонії і злагоди. Образність українського фольклору та побуту вивищується над щоденною людською суєтою. Заглиблені у гармонію українського всесвіту, ці художники сміливо ведуть діалог з сьогоденням, діляться думками про зв'язок творчості з духовним життям людини. І як вже зазначила Ліда, ми вдячні за те, що підтримують нас у наших починаннях, організаціях різних виставок, фінансові установи, зокрема цю виставку MB Financial Bank. У Володимира є чотири, якби так сказати, у його ще молодому квітучому житті є чотири віхи творчості. Розпочалися вони у його рідному містечку на Житомирщині, і там, де Володимир народився. І саме там, на Поліссі, у Поліському краї, де збережені ще наші такі звичаї стародавні, прийшло до нього це бажання відтворювати світ поліщуків таким, яким він є насправді. І він іде вчитися до Львова у Львівську академію мистецтв. І після її закінчення, звичайно, що не міг не відчути у своїй творчості львівського періоду і не відображати у своїх картинах тих вузеньких вуличок і не передати архітектури, яку, напевно, хто побачить, то знову ж повертається і обов'язково хотів би намалювати навіть в уяві, якщо не є художником.
Потім Володя повертається до своєї Житомирщини і там знайомиться ближче із Максименко, відомим художником, яким співпрацює довго. Після того їде в Одесу, їде в Крим, починає подорожувати, його постійно тягне кудись у дорогу. І де б він не був, завжди повертається з новим творчим натхненням. І так ми вже побачили в його перших виставках, коли він тільки приїхав сюди до Чикаго, роботи, які висвітлювали Венецію, венеціанський період. І так хотілося спитатися, а як же ж так, Володю, тобі вдалося поїхати аж до Венеції? Якщо ти художник в душі, ти завжди знайдеш дорогу туди, де ти хочеш поїхати. І йому це вдавалося. І пізніше, після тих подорожей до Венеції, повертається він до Чернігова. Це була доля. Він туди повертається, щоб знайти її, його музу Світлану Моїсеєву. І ось разом вже з Світланою вони переїжджають до Києва, і сьогодні спілка художників України має у своїх рядах Володимира Подлевського. І також ми сподіваємося, що найближчими роками Світлана також вступить в цю спілку. А про Світлану ми можемо сказати одне, що вона прекрасна, гарна, молода, чудова жінка, яка окрилює свого чоловіка до творчості. І в її роботі само собою говорить про те, що стиль малярства, який вона пізнала у Голландії, в Бельгії, де вона навчалася, присутній сьогодні тут, і ви можете порівняти і подивитися, які кроки у своє майбутнє робить Світлана Моїсеєва. Добрий вечір. Вельми шановні пані і панове, я маю великий надзвичайний чест привітати вас від імені дирекції і представників Банку MB Financial. Ми дуже раді, що маємо нагоду продовжувати нашу співпрацю з Українським національним музеєм, і особливо, що ми є головним спонсором на сьогоднішню виставку, яка є надзвичайно чудова. Нам дуже сподобалося, пане Володимир, пані Світлана. Ми дуже раді, що стали спонсорами. Наше мистецтво – то є все життя, пов'язано все з життям. І ми зображаємо все, що бачимо навколо, все, що переживаємо, емоції, люди, зустрічі, натхнення – то все є від життя. Наша виставка вся пов'язана з Україною, так чи інакше, різні теми. То є мистецтво, музика, мандри – все є Україна. У мене трошечки інакший стиль, але то також Україна. У Володимира трохи інакше, але все є колір, яскраво, настрій – то все Україна для нас. І нам дуже приємно знову бути в Чикаго, тому що Чикаго – то вже якби рідна домівка. І кусочок України сьогоднішній хочеться показати знову нашим дорогим друзям, знайомим. І ця душа наша в цих всіх творах – радість, колір. І я думаю, що він буде сприйнятний для чикагівців, і вони будуть щасливі, раді. І якщо хтось буде мати ці твори, я думаю, що вони завжди будуть приносити радість у домівку і надавати те тепло, що необхідно сьогодні в ці якби такі складні часи. Дай, хай буде щастя всім, радість, так як на наших картинах, що ми передаємо, щоб ви відчули, дорогі наші чикагівці. І дай Бог щастя, здоров'я всім. Так.